Мої вітання в ефірі «Гаряча лінія». Я Федір Бондар, і сьогодні гостя нашої студії Ганна Володимирівна Личко, начальник відділу дошкільної, загальної, середньої та позашкільної освіти Департаменту освіти і науки Миколаївської обласної державної адміністрації. Я вас вітаю. Добре. Отже, протягом найближчих 25 і трошки хвилин поговоримо про те, чим сьогодні опікуються наші педагоги, представники управління, в тому числі освіти і науки обласної адміністрації. Ну, давайте так, почнемо, Ганна Володимирівна. Щойно закінчився навчальний рік, 16-17-й. Як можна загалом його характеризувати? Наскільки спокійно все пройшло? Чи є якісь позитивні моменти, про які хотілося б згадати? Або й негативні? А вже ж у нас є багато позитивних моментів. Зокрема, хотілося б зазначити, що цього року у нас функціонувала 541 школа на території нашої області. І навчалося у цій школі близько 112 тисяч дітей. Цього року ми мали багато випускників 9 класу, точніше учнів 9 класу, тому що в зв'язку зі змінами вони в нас переводяться до 10 класу. І переводимо, ми сподіваємося, що більшу частину наших учнів майже минулих 9 класів – це 9526 дітей. До речі, хочу сказати, що досягнення вони показали досить такі значні. Багато дітей замовили, претендують на свідоцтво із відзнакою. І за попередніми такими даними, таких дітей у нас, ті, що здобули на високий рівень навчання за всі 9 класів – це 392 дитини. Зараз у 9 класі у нас проходить державна підсумкова атестація. Як тільки діти пройдуть державну підсумкову атестацію, то можемо сказати, що той, хто здасть на високий рівень, той і підтвердив свої знання і отримає свідоцтво з відзнакою. Щодо випускників… Хотів уточнити, оце свідоцтво з відзнакою, воно дає якісь преференції? Ну, як колись золота медаль означала лише один профільний екзамен. При вступі до вищих навчальних закладів вони ж у нас зовнішні не проходять, тому за правилами прийому вищих навчальних закладів першого-другого рівня в акредитації, то, як правило, визначаються додаткові бали для таких дітей, що мають свідоцтво з відзнакою. Щодо наших випускників, повноцінних випускників, як ми називаємо після вже змін про порядок переведення та випуску учнів, то цього року 11 класів у нас закінчило 5,5 тисячі осіб. І саме наші випускники на сьогоднішній день продовжують завершувати зовнішнє незалежне оцінювання. Уже пройшло 6 тестувань із правом потім, можна сказати, за результатами якого буде здійснюватися вступ до вищих навчальних закладів. І ще буде проходити 4 тестування. Найбільш масове тестування – це в нас було тестування з української мови. Зареєструвалося аж 2214 осіб на це тестування. В області було організовано роботу 24 пунктів тестування. Також масовим таким предметом, який діти вибрали на зовнішнє незалежне оцінювання, це історія України, зареєструвалася 1851 дитина, і біологія так само масова, 1188 дітей. Немало зареєструвалося і на тестування з математики 1014 дітей. Тобто природнича математична наука у нас в Миколаєві дітьми поціновується. І сподіваємося, що вони будуть вступати на факультети саме природничо-математичні. А динаміку можна простежити минулого, позаминулого року? Як змінюються ці цифри і по напрямках, по спеціальностях? По напрямках, в принципі, приблизно маємо ці самі напрямки. І кількість зареєстрованих так само десь ми тримаємося на рівні, тому що до наших випускників приєднуються ще ті, хто закінчили раніше школу. Тому, в принципі, ми тримаємося десь на однакових, можна сказати, цифрах. Може, я не так добре знайомий із можливостями наших вишів миколаївських, а той, хто хоче навчатися, ну, стати біологом, які у нього можливості в Миколаєві? У нас в Миколаєві на базі Національного університету імені Сухомлинського є спеціальність
вчителя біології готують, вчителя хімії, тому, в принципі, в них є такі можливості. Крім того, біологія не тільки для вчительської спеціальності потрібна, також потрібна ще, наприклад, для того, щоб вступити до медичних вищих навчальних так, у нас закладів. Вже мають вже готувати, готувати мають вже з цього лікарів. року готувати лікарів, тому їм так само це... Тобто є перспективи вже. А вже ж, однозначно. Є перспективи. Добре. Загалом, хоча б так тезами, нагадайте, будь ласка, реформа освітньої галузі в Україні, яка зараз триває, там дуже багато, наскільки я розумію, різних напрямків, але основне, якщо можете відзначити, тому що багато, наскільки я пам'ятаю, змін, там мені так здається, що в принципі кінцевою метою є зміна філософії взагалі, виховання так, і навчання. Так, ми всі все-таки з нетерпінням чекаємо нового закону України про освіту. І саме в цьому законі України про освіту буде відображено, втілено насамперед нові підходи до освіти. І саме головне, що передбачає реформа нашої освіти, що діти будуть у нас отримувати не певну суму знань, а будуть отримувати насамперед компетентності. Це тоді, коли отримавши певні знання, вміння та навички, саме головне, щоб діти могли їх застосовувати у житті. Угу. Оце те, що найбільш важливо повинно бути у нашій системі освіти. Але навіть наше Міністерство освіти, як основний центральний орган у сфері управління освітою, навіть, можна сказати, не зовсім чекає, коли прийметься цей закон України про освіту. Тому що на сьогоднішній день ми вже маємо нові проекти, і саме завдяки цим проектам Міністерство освіти хоче вже напрацьовувати певний багаж підходів до вироблення компетентнісного підходу у навчанні. Так, наприклад, зараз в Україні стартував проєкт «Нова українська школа». Що підразумує на сьогоднішній день цей проєкт? Насамперед, поки що ми маємо проєкт як пілотний, для того, тому що саме планується, що його буде повноцінне впровадження, вже як не проєкту, а як, можна сказати, певна догма для дії, то планується, що з 1 вересня 2018 року. А на сьогоднішній день з 1 липня по кінець наступного навчального року буде проходити пілотне апробування саме цього проєкту «Нової української школи». Що це означає? На сьогодні Міністерство освіти відбирає на території України близько 100 шкіл, пілотних шкіл. І саме головні критерії відбору цих шкіл – це те, що там повинні бути насамперед сильні вчителі початкових класів. І як мінімум два класи на паралелі саме першого класу. Тому що будуть розпочинати з першого класу і поступово впроваджувати компетентність підхід поступово по всіх класах. Цього року у нас тут таких шкіл. З нашої області буде відібрано 4 школи на сайті тобто міністерства. Абсолютно пропорційно, так, по регіонах? Абсолютно пропорційно, так. Тому що треба ж апробувати у всіх областях, і знову ж таки напрацювання кожного можуть бути свої. До цієї апробації залучені у нас інститути післядипломної педагогічної освіти. І що цього року ще також буде саме для оцих 100 шкіл зроблено? Буде певна методологія, вона вже напрацьована. І планує Міністерство освіти, що для вчителів та учнів цих пілотних на сьогоднішній день перших класів будуть видаватися так звані портфелі-кейси навчально-методичних посібників для того, щоб більше допомогти спрямувати апробацію цих нових підходів. Але навіть не в тому, що дадуть певний кейс, уже закладено, якби можна сказати, що ось ми вам дали, отак працюєте. Ні. Кожен вчитель буде із певними запропонованими матеріалами буде віднаходжувати свої певні підходи, і потім ці певні підходи буде наставник, який буде визначений у кожній області, і куратор проходження цього проєкту буде якби узагальнювати і виробляти своє.
Це те, що стосується пілотного проєкту. Ще цього року вже завершився процес обговорення, внесення змін до навчальних програм 5-9 класів. Відповідно, знову ж таки, ці зміни до навчальних програм зорієнтовані на спрощення певних програм. Для того, щоб дітям легше було засвоювати, і у свою чергу, знову ж таки, щоб їхні знання були на практиці мобільнішими. Ось те, що нас насамперед очікує. Цікаво. В принципі, плани великі і... Так. Цікаві плани. Чиясь модель якоїсь іншої країни береться за основу, чи це комплекс? Це комплекс моделей. В основному вивчалися моделі Фінляндії, Швеції, європейських країн. І, знову ж таки, вивчаються моделі чиїхось країн. І не забувається так само і про своє. Це саме цінне. Якщо взяти традиції української педагогіки, там багато цікаво було. Так. І минулі роки, і минулі століття. Ви опікуєтеся діточками від найменших, так, дошкільна освіта до старших, можна так сказати, і позашкільної в тому числі. Якщо торкнутися питання виховання, навчання найменших діточок дошкільної освіти, ну тут перше запитання, принаймні актуальне для більшості батьків, я так гадаю, миколаївських, це недостатня кількість дитячих садочків. Як ви можете, в принципі, цю сферу оцінити? Ну, навряд чи ви назвете цифри, скільки не вистачає, але... Так, дійсно, найбільша у нас проблема в області – це те, що не вистачає місць у дошкільних навчальних закладах. У нас дитячі садки працюють з перевантаженням, у свою чергу намагаються... Влада міста Миколаєва робити якомога більше для того, щоб збільшити кількість місць. До речі, найбільш перезаповнений у нас дитячий садочок номер 1, той, що знаходиться в північному мікрорайоні. І у свою чергу на сьогоднішній день замовлено проєктно-кошторисну документацію на будівництво дитячого садочка. Для того, щоб збільшити навантаження. Але я хочу сказати, що у дитячих садочках міста Миколаєва вживаються заходи всіляки для того, щоб збільшити кількість місць. Так, наприклад, вже відкрита дитяча група, додаткова група у дитячому садочку «Казка». Це в районі Колоса, що дало можливість прийняти близько 25 додатково дітей. Проводяться ремонтні роботи, тобто органи влади працюють над цим. Ми вже пройшли, до речі, той демографічний спад. Це, правда, більше помітно в іншій віковій групі, так, це стосується, якщо брати початок середини 90-х. Сьогодні збільшується народжуваність? Сьогодні народжуваність десь близько 3 років, приблизно по тим даним, що ми маємо, незначно, але зростає. Тому що, в принципі, та демографічна яма, так би мовити, вона стосується сьогоднішніх студентів, але ми, здається, вже минули її успішно, так? Так. Так, по навчальних закладах, по школах ми бачимо, що кількість учнів у нас десь коливається в межах 200, максимум 400 чоловік. Тобто, в принципі, як ви говорите, демографічна яма вже позаду. Садочків не вистачає, на жаль, але, можливо, будемо сподіватися, що все-таки будуватимуть нові. А шкіл у Миколаєві вистачає. А по районах не так все однозначно, і є там проблеми, і коли ми спілкуємося з районними керівниками, хтось говорить, ні за що не закрию ту школу в тому селі далекому, хоча там буквально кілька учнів, буває, що кількість вчителів і учнів приблизно співпадає, або навіть більше вчителів, ніж учнів. Хтось каже, що за практикою і за думкою фахівців не може дитина отримати гідну освіту, якщо вона не спілкується із однолітками при сприйнятті цього матеріалу і запам'ятовується не так, і використовувати не може, якщо не спілкується з ровесниками. Наскільки все ж таки актуальна ця проблема і які виходи?
Дійсно, проблема є актуальною, тому що в нас за тим законом, що ми зараз працюємо про загальну середню освіту, ми знаємо, що в нас старша школа повинна бути профільною. Але, на жаль, особливо в сільській місцевості про профільну старшу школу говорити дуже-дуже важко, тому що якщо взяти невеличкі села, де, наприклад, у школі до 100 учнів, то, як правило, до 10 класу максимум йде до 10 чоловік. Тобто от ці 10 чоловік, що навчатимуться в 10 класі, у них немає великої можливості для вибору, наприклад, двох профілів навчання. Наприклад, математичного і філологічного. Тому що це треба два класи. А два класи, ми розуміємо, що це тягне додаткове фінансування, але тут навіть не в фінансах справа, а в тому, що інколи у нас немає, можна так сказати, багато висококваліфікованих фахівців. Не вистачає просто так. Саме висококваліфікованих. І тому за сумісництвом може працювати вчитель да, по кількох предметах. Але навіть не в старшій школі йде мова. Є у нас, знову ж таки, такі населені пункти, де у нас є з 1 по 9 клас у класі менше 5 чоловік. За законом про освіту у нас навчання в такому класі організовується за індивідуальною формою навчання. От, наприклад, початкова школа. Якщо взяти наш звичайний типовий робочий навчальний план, то там навантаження на дитину в повноцінному класі, там де більше 5 чоловік, у нас йде 21 година. Десь так, 23 години. Якщо ж взяти індивідуальна форма навчання, це тоді, коли до 5 класів, до 5 учнів, я вибачаюся, в одному класі, то це тоді, коли одна дитина здобуває лише 5 годин навчання. І от за ці 5 годин треба абсолютно спробувати викласти весь той матеріал, що діти здобувають в нормальному повноцінному класі за 20 годин. Знову ж таки, 5-9 клас – це 8 годин і 25-27 годин. І в такому випадку дуже добре, якщо дитина навчена самостійно добре працювати, і в неї є стимул до самостійної праці, то да, тоді дитина зможе навчитися. Але знову ж таки, немає самого процесу спілкування між дітьми, немає процесу, можна сказати, знаходити різні місцями не компроміси, а взагалі спілкування багато чого допомагає нам потім досягнути в житті. Тому що на сьогоднішній день людина повинна володіти інформацією, так як інформація володіє світом. А інформація у нас в основному йде насамперед в мінні через словесність передавати і тому подібне. Тому комунікативна складова є однозначною. Для того, щоб все-таки відійти від певної такої, можна сказати, неповноцінної системи знань, умінь і навичок, які надаються дітям у таких маленьких школах, міністерство запропонувало таку модель організації освітнього простору в межах декількох населених пунктів як опорний заклад. Угу. Опорний заклад – це той заклад, який визначається базовим, який має величезну проєктну потужність будівлі, який має гарну матеріально-технічну базу, кадрове забезпечення. І це той заклад, який є зручним по відношенню до інших населених пунктів, щоб звідти підвозити дітей на навчання. Таким чином, у нас діти підвозяться на навчання, створюються великі, не зовсім такі великі, повноцінно, можна сказати, класи, в яких маємо і комп'ютерні класи, і медіапроєктори, і висококваліфікованих вчителів. І саме тут дітям дається можливість розгорнути всі свої здібності, задатки, таланти, тобто повноцінна організація. Знову ж таки, не забуваємо ми і про маленьких дітей. Головна концепція цього опорного закладу – це тоді, коли маленька дитина залишається навчатися за місцем проживання. Тобто початкова школа, 1-4 клас у нас повинна бути максимально наближена до місця проживання дитини. Решта ж у нас
дітей 5-9, 5-11 клас підвозитимуться до опорного закладу. Але хочу слід зазначити, що знову ж таки міністерством передбачено можливість, що за рішеннями органів виконавчої влади та місцевого самоврядування можуть прийматися рішення про створення філій у складі 1-2 ступені. Тобто 1-9 клас. Це все залежить на місцях від можливостей і перспективи розвитку в подальшому цих філій. У нас, до речі, минулого навчального року в області функціонували 2 опорних заклади. Саме ці 2 опорні заклади, ті, що в нас і створилися, вони взяли участь у конкурсі на кращий опорний заклад і виграли близько 2,7 мільйонів гривень на поліпшення матеріально-технічної бази, кожен навчальний заклад. І потім так само державою їм була передбачена субвенція в розмірі 3,1, здається, мільйони гривень. Знову ж таки, це все на опорні заклади. Саме опорні заклади за рахунок цих коштів змогли застосувати енергозберігаючі технології. Це вікна, це ремонт опалювальної системи, це ремонт ще чогось іншого. Купити предметні кабінети, що немаловажно, тому що наука рухається вперед. Купити багато комп'ютерної техніки. І ця комп'ютерна техніка на сьогоднішній день в опорних закладах розташована не лише у кабінеті інформатики, а розташована ще в предметних кабінетах. Тобто у нас вчителі мають можливість використовувати якомога більше інформаційно-комп'ютерних технологій на уроках. Крім того, вчителі цих опорних закладів постійно проходять підвищені кваліфікації, чи то курси підвищення кваліфікації, чи то вигляді семінарів, чи тренінгів, чи якихось інших форм навчання. І з 1 вересня у нас в області заплановано утворення ще 5 опорних закладів. 2 заклади розпочнуть роботу в Доманівському районі, точніше в Доманівському ОТГ. Потім 2 розпочнуть роботу у Василинівському ОТГ. І 1 ще розпочне роботу у Арбузинському районі. Знову ж таки, цього року було проведено знову конкурс на кращий опорний заклад. З обласного бюджету виділено 5 мільйонів гривень. Цього року перемогло 3 заклади, і ці кошти розподілені між 3 переможцями, і ці кошти будуть спрямовані на поліпшення матеріально-технічної бази, яка потім дозволить дітям здобувати кращі знання в подальшому. У нас залишається 3 хвилинки буквально. Може, встигнемо пару ще запитань. Літо розпочалося. Які є можливості для оздоровлення дітей-школярів? Насамперед у нас не тільки школярі. Да, не тільки. У нас для того, щоб все-таки гарно для дітей розпочалося літо, літній їхній відпочинок. У нас на базах 393 шкіл відкрито пришкільні табори, де діти мають можливість погратися, поспілкуватися, понавчатися чомусь новому, не обов'язково знанням, а здобути щось новеньке. Навички. Да, навички. Крім того, у нас на базі 32 шкіл організовано літні мовні табори. Також літній мовний табір організований у нас на базі Миколаївської школи-інтернату номер 7. В системі освіти працює 2 районних табори відпочинку. Це в Братському Лісова Казка і у Новобузькому районі Пелагеївський. У Братському будуть мати можливість 150 дітей відпочити, у Пелагеївському в таборі Новобузького району 200 дітей. Крім того, у нас ще є 2 стаціонарні табори. Це оздоровчий заклад «Вітрила», в якому будуть оздоровлюватися і набиратися сил протягом літа діти з особливими освітніми потребами дошкільного та молодшого шкільного віку. І Орлятка, де будуть у нас відпочивати діти-сироти, діти, позбавлені батьківського опікування, діти, які опинилися у складних життєвих ситуаціях. Крім того, для 80 дітей-сиріт зі шкіл-інтернатів буде організовано оздоровчу таку поїздку до Сполучених Штатів Америки, Італії. Тобто наші діти охоплені відпочинком.
Тільки хотів спитати, а де ще, можливо, відпочиватимуть наші маленькі земляки? І такі, а це якась благодійна програма? Да, це у нас міжнародні благодійні фонди запрошують наших вихованців. Це вже не перший рік вони їздять до Сполучених Штатів Америки, до Італії. Діти з задоволенням їздять, ознайомлюються з іншими країнами, набираються, знову ж таки, нових вражень, які потім передають своїм одноліткам. Дякую вам за сьогоднішню бесіду. Дякую всім, хто був з нами. Побачимось.